вечір. СТН про ключові події дня у студії Лілія Гулей. І ось головні теми випуску. Вибух у метро у Санкт-Петербурзі кваліфікували як теракт. Україна запровадила посилені заходи безпеки у підземках країни. Недоступна реімбурсація. Урядова ініціатива щодо відшкодування вартості ліків окремим категоріям недужих пробуксовує. У чому причини? Фінальний етап на столичному велотреку завершують останні ремонтні роботи, коли відкриють головний роверний стадіон Києва. У столичну підземку не пустили сліпого пасажира з собакою-поводирем. Чи законно діяли працівники метрополітену? Україна отримає мільярд доларів від МВФ. Рішення про виділення чергового траншу кредиту ухвалила сьогодні Рада директорів Міжнародного валютного фонду, повідомив у Твіттері президент Порошенко. І сьогодні в Україні запрацював електронний реєстр автоматичного повернення ПДВ. Це надзвичайно важлива подія, до якої країна йшла 21 рік, зазначив президент під час наради. Стара система відшкодування податку на додану вартість керувалася у ручному режимі, живила корупціонерів, які за непрозорі механізми відшкодування брали хабарі, наголосив Петро Порошенко. Нова електронна система створена за європейською моделлю адміністрування ПДВ. Вона має зупинити корупцію. Які вони будуть мати точні переваги? Перше, замість ручного режиму відшкодування податку на додану вартість запроваджується повністю 100% автоматичний режим, де кожен зможе проконтролювати дату внесення заявки на відшкодування в реєстр, зможе відшкодовуватися виключно в хронологічному порядку. Система перевірок камеральних та інших має бути публічно обґрунтована з контролем терміну і не буде мати можливості будь-яка маніпуляція, принаймні, я на це сподіваюся. МЗС України порекомендувало українцям, які перебувають у Санкт-Петербурзі, звертатися на номери гарячих ліній російських відомств українського генерального консульства. За попередньою інформацією, наших співвітчизників серед постраждалих від вибухів у метро немає. Генпрокуратура Російської Федерації кваліфікувала подію як теракт. В антитерористичному комітеті РФ уточнили, що вибух насправді був лише один. Він стався о 14:40 між станціями метро «Технологічний інститут» та «Сінна площа». Наразі немає точної інформації про загиблих. Спершу повідомляли про 12 жертв. Офіційно підтверджували загибель 9. І за останніми даними, двоє поранених загинули у лікарні. Загалом до медзакладів Санкт-Петербурга доставили до півсотні громадян. І зважаючи на події в російському метрополітені, Національна поліція України вирішила посилити патрулювання у підземках Києва, Дніпра та Харкова. На станціях метро чергуватимуть додаткові наряди поліції, військовослужбовці Нацгвардії, кінологи та вибухотехніки. Нацполіція закликає громадян у разі виявлення підозрілих речей без нагляду одразу інформувати поліцію. Посилені заходи безпеки триватимуть до завершення пісенного конкурсу «Євробачення». Надзвичайна подія в одній з військових частин, що виконують бойові завдання у зоні АТО. Один військовослужбовець застрелив іншого. За попередньою інформацією, через необережне поводження зі зброєю. Усі обставини нині з'ясовують слідчі військової прокуратури та національної поліції. Попри досягнуті у Мінську домовленості про перемир'я, окупанти не припиняють обстрілів у зоні АТО. Позиції біля Авдіївки та район шахти Бутівка сьогодні в день накривали мінометним вогнем, боєприпасами калібру 120 мм. Від початку доби російські війська здійснили вже понад 20 обстрілів. Порушення відбуваються на усіх 3 напрямках фронту. Загинули 2 українських бійців і 2 зазнали поранень. Соціальні мережі обурив інцидент, який трапився у столичній підземці. Напередодні у метро не пустили сліпого пасажира з собакою-поводирем. При цьому поводилися працівники метрополітену не надто коректно. Подробиці Ольги Киселевич. Ввечері Анатолій Варфоломєєв повертався додому разом зі своєю собакою-поводирем Тайгером. Але на станції метро «Університет» йому заборонили пройти через турнікети. Поки йшов ко мені начальник станції, дівчина на повищених тонах разговаривала со мной на контрольно-пропускном пункте, унижая привселюдно мою честь и достоинство. Как не только, я не хочу говорить, да, человека с ограниченными возможностями, человека, даже на это не будем смотреть, человека, который стоит и не видит того, кто его унижает. Встретился с хамством, встретился с нежеланием помочь. Чоловік розповідає, що раніше вже їздив у метро разом з чотирилапим другом. І навіть не підозрював, що в столиці заборонили спускатись в підземку з собакою-поводирем. Мені прийшлося визивати таксі і, власне говоря, продовжувати дорогу,
сколько там, в 20 раз дороже мне обошлась дорога домой, я не знаю, или сколько. То есть мне пришлось вызывать такси. Вот, с этим тоже были трудности, то бишь там, ну, не все таксисты соглашались перевозить собаку. То есть за это необходимо было доплачивать. Чоловік має намір відстоювати свої права та права людей з обмеженими можливостями у суді. Але юристи для більшої ефективності радять об'єднатися і позиватися колективно. Ці громадяни повинні об'єднатися, написати колективне письмо в ту структуру, яка може розглянути їхнє звернення по поводу змінення правил Київського метрополітену. Працівники столичної підземки переконують, що з правового боку діяли відповідно до встановлених правил. На сьогоднішній день перевезення собак без спеціальних контейнерів, без спеціальних кліток в метрополітені Київському і в метрополітенах України загалом не передбачено. Є так само можливість травмування, високий ризик травмування в вагоні, в поїзді. Можуть наступити на лапу, наприклад, собаці, спровокувати, зрозуміти, як вона буде поводитися, в цьому контексті неможливо. У нас метрополітен Київський один з найнасиченіших по пасажиропотоку. Щодо встановлення групи, співробітників переглянуть відео з камер спостереження і в разі підтвердження нетактовної поведінки будуть вжиті заходи в кожному конкретному випадку, обіцяють у метрополітені. Ольга Киселевич, Станіслав Борчак, Олександр Козуб, телеканал Київ. Реімбурсація, невдалий старт, ні затвердженого переліку ліків, ні цін, ні списку аптек, які долучилися до програми. Так поки виглядає урядова ініціатива з відшкодування вартості ліків сердечникам, діабетикам та астматикам. Наталка Біловол про це більше. Ось ця аптека точно подавала заявку на участь в урядовій програмі з відшкодування вартості ліків. Та обіцяної розпізнавальної наліпки на дверях чомусь досі немає, хоча стартувала програма ще 3 дні тому. Жовто-блакитний стікер з написом «Доступні ліки» аптекарі не причепили навмисне, адже якщо астматик, сердечник чи діабетик прийдуть сюди сьогодні з рецептом від лікаря, то медикаментів за програмою не отримають. Ми не маємо права відпускати, тому що якщо навіть рецепт є, в переліку, ще самого головного переліку лікарських засобів немає. Такі реалії, попри всі заяви у МОЗі про старт програми з 1 квітня, досі ні опублікованого списку аптек, які погодились відпускати соціальні ліки, ні сформованого переліку препаратів, які обіцяли частково чи повністю відшкодовувати громадянам. Немає реєстру лікарських засобів, де визначається торговельна марка, за якою ми повинні відпускати, де зазначаються ціни. Міністерство охорони здоров'я зараз обіцяє до сьогоднішнього чи завтрашнього дня, до 3 чи 4 квітня, забезпечити відповідну інформацію. Утім, і на цьому буде не край, адже отримавши списки ліків, які підпадають під реімбурсацію, аптечні заклади тільки-но почнуть ними наповнювати полиці. На це також знадобиться час. Потрібно буде 2-3 дні для того, щоб аптеки могли закупити. Чому ви скажете, зараз аптеки не можуть закупити? Тому що невідомо, по якій ціні закупляти. Аптеки закупити можуть, але потім потрібно буде або ці препарати повертати, якщо вони не будуть вкладатися в ціни, або продавати їх по-іншому. Тобто це не зовсім правильно. Не знають й досі аптекарі, з яких лікарняних закладів приймати від громадян рецепти. Тож кількома днями тут не обійдеться. Якщо буде знову ж оприлюднено і буде чітко зрозуміло, хто з розпорядників бюджетних коштів буде виписувати ці рецепти, потрібно буде з ними укласти договір. Це також кілька днів займе, тобто теж 3-5 днів. Оптимістичний прогноз експертів – старт програми в 10-х числах квітня. Деякі переконані, на безкоштовні і дешевші ліки треба сподіватися не раніше кінця місяця. В МОЗі ж запевняють, процес триває за сценарієм. І не мав 100% розпочатися з 1-го числа. Сьогодні до кінця дня буде виставлено всі ліки, які беруть участь в програмі, і їхні ціни. Сьогодні ми заохочуємо, щоб пацієнти вже йшли до своїх лікарів і брали рецепти, бо це дуже важливо, щоб у вас були рецепти. Завершується підписання контрактів із аптеками. У відомстві запевнили, вже передали на рівні міст і районів і наявні кошти на відшкодування. Нагадаємо, на реімбурсацію у бюджеті є 500 мільйонів гривень. Це наводить на думку, що це буде невелика якась компенсація, якісь там препарати. Бо якщо в повному об'ємі запрацює ця програма, то 500 мільйонів – це, мабуть, на місяць. Якщо в повному об'ємі покрити ті потреби людей, середній рівень плюс. На київську програму з держбюджету обіцяють 36 мільйонів гривень. До речі, утричі більше місто самотужки виділяє на безкоштовні та пільгові ліки вразливим категоріям населення ще з 98-го року за постановою Кабміну номер 1303. І охоплюється програма не 3, а десятки діагнозів. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.
І сьогодні до Києва привезли життєво необхідні препарати для онкохворих дітей. Усього 5 найменувань ліків протимікробного спрямування виробництва Франції, Німеччини та Канади. Препарати за 60 мільйонів гривень з українського бюджету закупила міжнародна організація. Вони розраховані на річну потребу. Але загалом це лише шоста частина від загальної кількості препаратів, які потрібні маленьким онкохворим українцям. Іншу частину міжнародні організації обіцяють доставити до кінця літа. Купуючи для України гуртові партії медикаментів безпосередньо у виробника, міжнародні організації заощаджують величезні суми. Зокрема, лише на закупівлях за програмою «Доросла онкологія», які вже завершено, вдалося зекономити 180 мільйонів гривень. І на них можна додатково придбати ліки. Це є 15% від тих ліків, які ми замовили для онкохворих дітей. Ну, це є для 15% тих дітей, які потребують, але вони специфічно є для окремих дітей, бо це є специфічні наші ліки. Ми вже маємо розподіл тих ліків визначений, на які лікарні вони будуть йти. То за кілька днів вже будуть виїжджати з Києва і будуть в наявності в лікарнях. Столиця завершила опалювальний сезон на 2 тижні раніше звичного і починає готуватися до нового. У Києві вже запланували інвентаризацію опалювальних площ. На ремонт аварійних мереж спрямують 66 мільйонів гривень. Юлія Почувалова більше про це. Місто вже визначилось із пріоритетними напрямками підготовки до нового опалювального сезону. Провести інвентаризацію опалювальних площ та усунути технічні недоліки, аби уникнути некоректних нарахувань, як це було минулої зими. Зокрема, енергетики чекають, коли запровадять чітку методику сплати за тепло для споживачів із квартирними лічильниками. Я надіюсь, что уже хотя бы к началу следующего отопительного сезона те изменения в 630-е правила, о которых говорится уже несколько месяцев, которые уже наработаны и проходят сейчас согласование на уровне соответствующих министерств, ведомств, антимонопольного комитета, все-таки эти изменения будут приняты и будут четкие прозрачные правила начислений для домов, где есть квартирные приборы учета. Вже добігає кінця програми з встановлення будинкових приладів обліку тепла та починається нова із облаштування індивідуальних теплопунктів з можливістю погодного регулювання, що дозволить економити до 30% коштів при сплаті за опалення. Цього року встановимо певну кількість індивідуальних теплових пунктів з погодним регулюванням. На це виділено 35 мільйонів гривень. Що дає погодне регулювання? Це автоматика, яка дає можливість сьогодні споживати будинку стільки тепла, скільки йому потрібно, в залежності від температури зовнішнього повітря. Крім того, теплопостачальним організаціям доручили збудувати систему комунікації зі споживачами, щоб кожен мав безпроблемний доступ до інформації про нарахування, витрати тепла в будинку та показників лічильника. Також цього року місто вперше виділило кошти на ремонт аварійних теплових мереж. Наразі складається адресний перелік таких об'єктів. Місто виділило 66 мільйонів цього року на заміну теплових мереж. Мінятися старі труби будуть на нові з попередньою ізоляцією, які фактично не втрачають тепла. Не втрачають тепла, тобто на відстані в кілька кілометрів лише 1% тепла може бути втрачено. Це неабияка економія, кажуть у міській адміністрації, адже нині тепловтрати у мережах можуть сягати 18%. Юлія Почувалова, Олег Татарінов, телеканал «Київ». Місто продовжує боротьбу з нелегальними газовими заправками. Зараз нараховують понад 350 таких, що встановлені з порушенням норм безпеки і без дотримання чинного законодавства. Упродовж місяця 2 усі комплекси мають прибрати, запевняють столичні посадовці. Тож робота триває у прискореному темпі. Деякі підприємці почали демонтовувати незаконні заправки самотужки, розуміючи, що так дешевше, ніж потім відшкодовувати витрати на демонтаж та зберігання обладнання і пального. Своєю чергою місто готове до діалогу із бізнесом у межах правового поля. Ми маємо пропозицію. Єдине, що, ну і вітаємо, в принципі, коли бізнес розуміє, що треба працювати відповідно до норм законодавства, ми розуміємо, які документи треба. Так, це певний шлях, це певний час, це певні кошти, тому що необхідно вводити в експлуатацію, необхідно отримувати декларацію про готовність об'єкту і декларацію безпеки. Але разом з тим, я думаю, що ті власники, які зацікавлені в тому, аби їх бізнес працював на території міста Києва, вони будуть працювати далі в нормальному розгляді.
Українським в'язням відтепер доступний інтернет. Підтримувати контакт з рідними заарештовані зможуть за допомогою спеціальних антивандальних телефонів і терміналів, які вже почали встановлювати. Розпочали з Бориспільської виправної колонії. Проект реалізують за кошти українсько-ізраїльської компанії. Для здійснення дзвінків засуджені зможуть самі обирати пакети послуг. Серед них буде і інтернет-пакет для відеодзвінків. В'язні зможуть користуватися планшетами, програмне забезпечення до яких аналогічне терміналу. Вводимо номер абонента, якому хочемо зателефонувати. Ви кому телефонуєте? Мамі, звичайно ж мамі. Самому найдорожчому світі. Вона в курсі, що ви зараз? Так, звичайно. Чекаєте? Так, перед мамі. Комп'ютером, так? Да? Так. Да. Зараз їй на телефон прийде смс-повідомлення з номером кімнати, на якої вона веде. На сайті і буде відеозв'язок встановлено. Сьогодні ми розпочинаємо проєкт по встановленню по містах позбавлення волі апаратів, які дадуть можливість підтримувати зв'язки з своїми рідними, знайомими. Але не тільки через такий аудіоконтакт, але ми розширюємо можливості і також буде можливо робити і відеодзвінки для спілкування з своїми близькими та рідними. На київському велотреку тривають фінальні роботи. Коли головний роверний стадіон столиці прийматиме перші змагання, дізнався Богдан Бур'яненко. Шпаклюють, фарбують і цементують. На велотреку важка техніка змінила зручною працею. Десятки людей завершують ремонт головного спортивного ядра – віражів. На тій частині, що ближче до вулиці В'ячеслава Липинського, чи не найвідповідальніша робота. По спеціальних мітках настеляють передостанні шарпокриття. Зараз саме відновлюється це покриття, воно робиться там з дуже великою точністю, там майже до міліметру, тобто така ювелірна робота, яка затягла, собственно кажучи, майже на півроку відкриття Центру велосипедної культури, який ми звемо «Київський велотрек». Зверху буде ще шар, але його наноситимуть як фарбу, розпилюючи речовину на бетонну основу. З ним щеплення коліс полотном зміститься у кілька разів. Лакокрасочні покриття теж італійської фірми «Мопей», які відповідають цим нормам, щоб воно мало той вигляд, який добиваються велосипедисти. Завершують працювати і над стінками велотреку. Аби повністю оновити їхнє покриття, знадобиться за 2 тижні. Декоративну штукатурку наносимо. 20 травня роверний стадіон повністю запрацює. Тут заплановано провести велопарад, трек має стати однією з локацій і велопробігу. Також вперше за кілька десятиріч відбудуться професійні змагання. Це офіційні змагання на кубок мера міста Києва. Це також буде кубок і це буде приз за перше, друге, третє місце. До відкриття завершить реконструкцію парку імені Леса Гончара, з яким фактично об'єднали велотрек. У зеленій зоні повністю замінять ділянку теплотраси, вкладуть нові доріжки, а також встановлять додаткові лавки. Богдан Бреко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Такі новини понеділка. Далі Євгенія Золотоверха з новинами спорту. Стислий огляд подій дня можна буде побачити ще раз о 23-й. Залишайтесь. В ефірі «Спорт. Моє вітання». 3 матчами завершився 23-й тур чемпіонату України з футболу. Команди групи топ-6 грали у Запоріжжі та Олександрії. «Зоря» у місті Козацької Слави поступилася без 5 хвилин чемпіоном і «Шахтарю». А київські «Динамівці» декласували у гостях Олександрію 4-1. Дублем відзначився Ярмоленко, також забивали Бісєдін і Гармаш. Если вы видели, мы пытались сегодня играть немножко в другой модели игры. И в первом тайме было непросто, во втором тайме подкорректировали. Я думаю, заслуженно победили, создавали достаточно моментов. И что самое главное, практически не дали ничего сопернику. Сьогодні у Загребі відбулося жеребкування фінального турніру чемпіонату Європи 2017, де гратимуть команди до 17 років. Туди пробилася і наша збірна України. Суперниками команди Попова будуть збірні Нідерландів, Англії та Норвегії. Фінальний турнір відбудеться з 3 по 19 травня у Хорватії.
А львівська галичанка здобула бронзові нагороди гандбольної Балтійської ліги. У боротьбі за третє місце наші дівчата зійшлися з литовською Гарлявою. Зрештою, підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко перемогли суперниць з рахунком 27-19. Таким чином, дебют українок у цих змаганнях можна назвати успішним. А у столичному палаці спорту завершився щорічний турнір зі спортивної гімнастики Ukraine International Cup. Цього року він був ювілейний, 15-й, взяли участь у ньому 12 країн. Однак не побачили глядачі лідерів української збірної, тож можна було поспостерігати за найближчим резервом, так би мовити, в дії. Так можна відзначити переможців багатоборства Євгена Юденкова та Яну Федорову, які виграли частину фіналів в окремих видах. Юденкову підкорився кінь, Федорова перемогла у стрибку та вільних вправах. Серед юніорів особливо потішила результатами Анастасія Бачинська. Вона виграла не тільки багатоборство, а й тріумфувала в окремих видах. Назар Чепурний виграв багатоборство та вправи на кільцях, а от Ілля Ковтун був кращим на брусах, поперечині та у вільних вправах. Все то, что я хотела, задумала, практически все получилось. Я всегда выдыхаю с большой такой, знаете, с большим удовольствием. Слава Богу, что, ну, не хочу забегать вперед, но все живы, здоровы, радостны, море позитива, энергии у людей. И я думаю, что все те изъяны, которые мы недоработали в этом турнире в этом году, мы возьмем во внимание на следующий год. А у Києві відбулося свято олімпійського тхеквондо, 5-й за ліком міжнародний турнір на Кубок школи спорту. Для участі у ньому зібралися понад 700 учасників з усіх куточків України, а також з Білорусі, Грузії, Азербайджану та Молдови. Найстаршим спортсменам 17 років, наймолодшим – менше 8. Основне завдання турніру – запалення нових зірочок у цьому виді спорту. Серед учасників є й ті, для яких ці змагання стали першими в житті, і тут у них є можливість оцінити усю красу тхеквондо, повчитися майстерності у старших та титулованих тхеквондистів, а окрім турніру, також взяти участь у спарингах та майстер-класі від головного тренера КАДІ США школи спорту Валерія Брунца, який підготував близько 10 призерів чемпіонатів світу та Європи. Очень много участников среди младших юношей, которые действительно впервые участвуют. Это детки буквально начального уровня, уровня желтого пояса. Я думаю, задача нас как организаторов показать ребенку, даже те, которые участвуют в первый раз, как должен состояться настоящий спортивный праздник. А черговим етапом спартакіади «Здоровий киянин» став турнір з бадмінтону. Цього року популярні серед трудових колективів столиці змагання набули статусу чемпіонату Києва серед підприємств та організацій. У бадмінтоні порівняно з минулим роком кількість учасників зросла вдвічі. Вони виявляли найкращих у командному та індивідуальному заліках у двох лігах – майстрів та паблік хелс. Аби захистити титул володарів Кубка виклику, що його здобули на попередньому етапі спартакіади з плавання, медична профспілка виставила аж 4 команди. Але виграти цього разу не судилося, хоча за медиків змагалися навіть майстри бадмінтону – індійські студенти, що вчаться в університеті Богомольця. А виграла Кубок команда Національної академії науки, кинула виклик на чемпіонат Києва з міні-футболу, що пройде 8-9 квітня. Национальная академия наук впервые выиграла кубок вызова, и мы бросаем на следующем турнире по футболу, бросаем командам «Фармак» и «Киевэнерго». «Киевэнерго», да. Приходите, играйте и выигрывайте. Спорт – это здоровье. Ну, а наразі це все. До зустрічі.